Вирок президенту втікачу Віктору Януковичу сьогодні мають почати оголошувати в Оболонському районному суді Києва. Його обвинувачують одразу за 3 статтями Кримінального кодексу, серед них державна зрада. А от чи братиме в суді участь скайп-зв'язком з Росії сам Янукович, досі невідомо. Його адвокати напередодні заявляли, що роблять усе для цього можливе, але суд мав би сповістити їхнього підзахисного про засідання за 3 доби. Суд має от-от розпочатися. Подробиці зараз дізнаємося від кореспондента АТР Вікторії Аблязової. Вона зараз із нами наживо. Вікторія, вітаю. Отже, що зараз відбувається в Оболонському районному суді? І чи відомо, сам Янукович буде брати дистанційну участь у засіданні? Вітаю. Здавалося б, сьогодні на оголошення вирока президенту втікачу зібралася майже вся преса, яка є в країні. Черга до будівлі суду починалася ще з вулиці. Це вже 89-те засідання у справі президента втікача Віктора Януковича. Його обвинувачують одразу за 3 статтями. Це державна зрада, посібницькі дії з метою зміни території та державного кордону України та посібництво в веденні агресивної війни. Обвинувачення просить для Януковича 15 років позбавлення волі. Вже відомо, що адвокат Януковича Олександр Горошинський обурювався і назвав дії Оболонського суду незаконними через те, що вони вчасно не сповістили про час оголошення вироку, а мали це зробити за 3 дні, зробили це лише вчора. Поки що невідомо, чи буде сам колишній президент Віктор Янукович на зв'язку. Він нині, як відомо, перебуває в Росії. Україну він покинув ще наприкінці лютого 2014 року. Як написали в прес-службі Оболонського районного суду, вони мають побоювання, що сьогодні не встигнуть оголосити весь вирок, адже оголошення вироку може зайняти кілька днів. Ми залишатимемося тут і повідомлятимемо вам про новини і перебіг судового засідання. Поки що у мене на цьому все. Студія.